Я звертаюсь до киян. Ми живемо в нових реаліях, яких багато людей, на жаль, досі не зрозуміли. Інфекція коронавірусу стрімко розповсюджується. А запроваджені обмежувальні заходи дотримуються далеко не всіми киянами та підприємствами. Міська влада, розуміючи всю серйозність ситуації та можливі її наслідки для здоров'я і життя людей, вимушена запроваджувати більш сурові обмеження. Я спілкуюсь з багатьма колегами з інших країн, зокрема з мерією Юханя. Вчора, можна сказати, ми отримали цілу книгу, хочу продемонструвати. Це рекомендації влади Юханю і китайських фахівців, складені на основі їх досвіду зупинні розповсюдження вірусу. Ми їх вивчили, проаналізували. Один з головних запобіжних моментів – це суворе обмеження контактів між людьми. Максимальна ізоляція по домівках. Оскільки, і про це говорять чимало фахівців, одного носія від 35 до 100 осіб коло контактів. Тому вірус і розповсюджується так швидко. В цих умовах ми повинні вживати більш дієвих заходів для обмеження соціальних контактів в нашому місті. Тому з понеділка, 23 березня, громадський транспорт столиці перевозитиме виключно тих пасажирів, які їдуть на роботу на підприємства, що забезпечують критично важливі сфери життя нашого міста. Це медичні працівники, рятувальники, правоохоронці, фахівці сфери ЖКХ, люди, які працюють в продуктових магазинах та аптеках. Також співробітники стратегічних підприємств. Для таких перевезень розроблені маршрути для громадського транспорту, схеми яких буде опубліковано вже сьогодні. Їздити в транспорті вони зможуть тільки за явністю спеціальної перепустки, хочу продемонструвати, для проїзду. І такі перепустки ми зараз передаємо на всі необхідні підприємства. Всі інші користуватимуся громадським транспортом на час обмежень не зможуть. Я розумію, що це дуже непопулярний крок, але мені зараз не до рейтингів, не до популізму. Головне – втримати ситуацію і виграти час. Не дати вірусу охопити столицю. Поліція повинна забезпечити дотримання цих обмежень і посилити охорону громадського порядку на вулицях міста. Я звертаюсь до киян. Заклики залишатись вдома означає залишатись вдома. Не треба влаштовувати шашлики в парках, вести дітей на дитячі майданчики, гуляти компаніям по вулицях. Ваше здоров'я в ваших руках. Якщо ви думаєте, що загроза вірусу – це казка, якою вас лякають, подивіться, будь ласка, відеокадри із Італії, де відбувається насправді жахлива трагедія. Також зазначу, обмеження проїзду в громадському транспорті не стосується пересування по місту особистого транспорту. Я звертаюсь ще раз до керівників установ та підприємств максимально перевести всіх працівників на дистанційну роботу.
Окремо хочу звернутися до уряду і прикордонної служби. Всі дні, коли в Київ прибувають літаки з українцями за кордону, необхідний суровий контроль за тим, щоб ці люди перебували 2 тижні на домашньому режимі. Інакше ми отримаємо понад 35 тисяч можливих носіїв інфекції. За сигналами, що до нас доходять у людей в аеропорту, про це не попереджають. Я закликаю посилити контроль за інформуванням пасажирів та дотримання ними рекомендацій. Друзі, так, буде складно. Так, Київ певний час не житиме звичним ритмом, але все, що робиться, робиться заради безпеки і здоров'я кожного з нас. Дякую вам за розуміння, і я буду також далі інформувати кожного з вас. Бережіть себе.